9 ранку в Україні. Команда СТН вже готова ділитися першу добірку новин цього дня. У студії Софія Сидорчак. Мої вітання. Нічна пожежа в столичній квартирі. На вулиці Кирилівській пожежники гасили вогонь на другому поверсі житлового будинку. Рятувальникам довелося евакуювати літню жінку. За попередньою інформацією, зайнялося в кімнаті біля балкону. В квартирі була тільки господиня. Її син за кілька хвилин до пожежі вийшов на двір. Вогонь вдалося подолати досить швидко. Спеціалісти встановлюють причину займання. Ймовірно, сталося замикання електропроводки. Весняна громовиця накрила столицю напередодні надвечір. Заблискавило, загриміло та полилося, наче з відра. Світлини з градом кияни почали виставляти в соцмережі. Столичні вулиці, попри всі зусилля комунальників, котрі напередодні чистили зливостоки, перетворилися на річки. Машини просто плили проїжджими частинами, занурені по фари в каламутній воді. Біля лаври буревій зламав дерево, не пощастило припаркованій під ним автівці. Частина стовбура потрощила машину і зачепила водія, що стояв поруч. Чоловіка забрала швидка, він скаржився на біль у ребрах. Зверху зі стовпів позносило електролампи. Зупинилися тролейбуси і трамваї. На деякий час Київ просто застряг в грозових заторах. Двоє українських захисників поранено внаслідок обстрілів російських окупантів. Загалом, минулої доби збройні формування Російської Федерації 21 раз порушили режим припинення вогню. З них 9 разів із застосуванням забороненої Мінськими угодами зброї. За даними розвідки об'єднаних сил, 3 травня одного окупанта було знищено, 4 поранено. Від початку поточної доби ворог двічі обстріляв позиції об'єднаних сил в районі Мар'їнки та Лебединського. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. Критичний дефіцит ліків в цивільних медзакладах тимчасово окупованих територій. Таку інформацію надала розвідка Міноборони України. Як зазначають у міністерстві, все тому, що Росія зменшує обсяги надання так званої гуманітарної допомоги населенню тимчасово окупованої території. Водночас у військових медичних закладах, що забезпечують лікування російських військовослужбовців, зберігаються надлишкові запаси медикаментів. Цивільні ж хворі, в тому числі колишні найманці противника з числа місцевого населення, навіть оформивши російські паспорти, отримувати медичну допомогу та ліки в медичних закладах російсько-окупаційних військ не можуть, кажуть в міністерстві. Через скасування чергового так званого гуманітарного конвою, який традиційно відправлявся з території Російської Федерації до травневих свят, виник критичний дефіцит ліків у цивільних медичних закладах, що загрожує трагічними наслідками для окремих категорій хворих. Українські правоохоронці затримали злодія в законі. 48-річного громадянина Російської Федерації, який нелегально перебував в нашій країні, затримали в рамках поліцейської операції «Мігрант», повідомляє прес-служба поліції. Чоловік перебуває в міжнародному розшуку з метою арешту та подальшої його екстрадиції до Королівства Іспанії. З вчинення злочинів, передбачених статтями Кримінального кодексу Королівства Іспанії, незаконне злочинне об'єднання, відмивання грошей, фальсифікація в комерційному чи офіційному документі, наразі затриманий в одному зі столичних ізоляторів, чекає суду. Міністр закордонних справ Павло Клімкін відповів на заклик одного з українських телеканалів провести в Києві акцію «Ніхто не забутий, ніщо не забути», яка багато у чому копіює російську акцію «Безсмертний полк». Український дипломат запропонував водночас вийти на вулицю з портретами українців, замордованих у часи сталінських репресій, для повноти картини в людському та історичному вимірі. Так Клімкін прокоментував позицію письменника Андрія Куркова вийти на вулицю з портретами загиблих за незалежність України на Донбасі, зниклих безвісти в окупованому Росією Криму та політв'язнів, які Москва тримає в тюрмах. Участь у марші «Безсмертний полк», проведення якого заплановане на 9 травня, можуть взяти 5 тисяч осіб. Саме таку кількість заявили організатори. Про це розповів начальник ГУ НП Києва Андрій Крищенко. Він зазначив, що цьогоріч, як і в минулому році, порядок забезпечуватимуть близько 2 тисяч поліцейських. Окрему увагу керівництво столичної поліції звернув на недопустимість використання забороненої символіки під час відзначення травневих свят.
Сьогодні в Україні починаються великодні поминальні дні. Люди вшановують на цвинтарях пам'ять своїх родичів. Священники нагадують, що на кладовищах заборонено зловживати алкоголем. Краще на могилу прийти з молитвою і замість екологічно шкідливих пластикових вінків принести живі квіти. Біля найбільшого некрополя лівобережної частини Києва лісового кладовища перебуває журналістка Аліна Матвійчук. Аліно, вітаю тебе. Чи є вже там люди? Вітаю, Софія. Добрий ранок, шановні телеглядачі. Так, люди вже є і починають збиратися. Ще, мені здається, люди почали приїздити сюди, на лісове кладовище, ще кілька годин тому автівками, автобусами. Зокрема, як ми знаємо, завжди до поминальних днів, у поминальні дні облаштований спеціальний рух громадського транспорту, під'їжджають автобуси, їх зазвичай столична влада впроваджує більше на ці дні. Ви можете подивитися їхній розклад, як вони будуть рухатися та їх маршрути на сайті КМДА. Сьогодні ж тут люди, от як ти сказала, Соню, дійсно радили людям більше перейти на живі квіти, відмовитися від пластикових. І хочу сказати, єдине, що реально вже помітила, на вході досить велика кількість продажів живих квітів. Тобто від пластикових відмовляються навіть самі продавці. Ось така тенденція спостерігається. Людей дійсно багато, так само багато і автівок. Тут вишиковуються вже так навіть на тротуарах, вишиковуються і в декілька рядів під'їжджають автотранспорт. Ну, хочу ще додати, що досить так багато ще поліції тут помітно. Помітно збільшилась кількість поліцейських від сьогодні і аж до 9 травня тут чергуватимуть у посиленому режимі, аби запобігти та уникнути якихось провокацій або ж якихось неправомірних ситуацій. Соня, це вся інформація. Тобі слово. Дякую тобі. Це була наша журналістка Аліна Матвійчук з лісового кладовища. Вже починають збиратися люди вшановувати своїх рідних. Під час проведення поминальних днів «Київпастранс» організовує спеціальні автобусні маршрути для перевезення пасажирів 5, 6, 7, 8 та 9 травня. Також в ці дні підприємство збільшує кількість рухомого складу на маршрутах звичайного режиму руху, якими можна дістатися до міських кладовищ. Повний перелік їх можна знайти на сайті «Київпастрансу». У підприємстві нагадують, що сьогодні заборонено паркувати авто на вулиці Електротехнічній, а саме на заїзді на вулицю Крайню від вулиці Братиславської до вулиці Сержа Лифаря. Також заборонений проїзд транспорту на вулицю Кубанської України від вулиці Кіото до вулиці Миколи Матеюка. Але рух маршрутного громадського транспорту на цій ділянці зберігатиметься. Відстежувати рух громадського транспорту поза інтернетом. Команда учасників громадського бюджету пропонує встановити на кінцевих зупинках друкований похвилинний розклад маршрутів. Це дозволить відстежувати рух транспорту і без телефону, а також може підвищити конкурентну спроможність муніципального транспорту. Автори ідеї зазначають, що такі табло набагато дешевше встановлювати та змінювати, ніж електронні. Розклад пропонують розбити на три блоки. Графік руху в робочі дні, вихідні та свята, другий стовпчик години з хвилинами, які транспорт прибуває на кінцеву зупинку, в третьому відображено всі зупинки маршруту. Такі табло вже є в 4 містах України. Команда авторів відстоює проект на комісіях при КМДА. Сьогодні у Києві можуть обмежити роботу центральних станцій метро через проведення футбольного матчу на НСК «Олімпійський» о 5 вечора, повідомляє прес-служба столичної підземки. Так, після закінчення футболу з метою забезпечення належного перевезення вболівальників можливе обмеження, але не закриття на вхід пасажирів станцій «Палац спорту», «Олімпійська» та площа Льва Толстого. Вирішувати проблему з перенасиченням авто в столиці намагаються за допомогою паркувальних кишень. В Печерському районі на вулиці Івана Мазепи «Київавтодор» позбувається напаркованого побіч дороги транспорту. Кишені облаштовують за рахунок так званих мертвих зон між деревами на тротуарі. Тож припарковані авто не заважають пішоходам і не займають частину смуги руху. На вулиці Мазепи паркувальні кишені облаштовують після вулиць Генерала Алмазова та Великої Васильківської. Такими є перші новини цього дня. Наступний випуск вже об 11:00. За кілька хвилин програма «Ранок у мегаполісі». Не перемикайте.